Вітаю вас. Ви на каналі Олега Яворовича. Звісно, у нас завжди розмова лише про риболовлю. Але, на превеликий жаль, риба не клює. А зараз карантин, і, звісно, гуляти ми не маємо права нікуди. Сидимо вдома і займаємося якоюсь корисною справою. Дружина замовила зробити маленьку салпичку таку, для того, щоб було зручно працювати біля квітів. Знайшов раритет. Раритет від Радянського Союзу. Цьому інструменту, я гадаю, років, мабуть, під 50-60. Це сапа, яка була зроблена ще з радянського часу. Звісно, вона зроблена з суперматеріалу. Для того, щоб не витрачати кошти, зараз ми зробимо з цієї сапи гарний реманент, яким буде дуже зручно працювати, звісно, десь на палісаднику, де взагалі будуть квітнути квіти, чи то росте якась цибуля чи часничок. І цією сапкою буде зручно дружині, чи то навіть мені, там щось робити. Все, шановні друзі, я готовий до роботи. От, що нам потрібно для того, щоб ми змогли привести в людяний вигляд стареньку сапичку. Ну, звісно, це інструмент. В процесі роботи я покажу, що я буду використовувати. І, відповідно, тут нічого взагалі нема складного. Але саме приємне те, що ми проводимо дуже корисно свій час, використовуємо майже кожну хвилину для того, щоб не дарма пройшов день. Мабуть, розпочнемо, друзі, з того, що потрібно вирівняти ось цю рурку. Так, от тут ковалі працювали, і ну, трішки так вони зробили нерівно. От, взагалі трішки це не гарно. Болгарочкою підріжемо, зробимо тут рівненьке. Не забуваємо про захисні окуляри. Яка ще є основна проблема? Проблема в тому, що тут немає заклепки. Це дуже важливо. Зараз ми візьмемо сварочку і легенько проваримо цей шовчик. Це для того, коли ми одягнемо дерев'яну ручку, то щоб оцей шов не розлазився. Інколи бувають такі випадки, і потім тобі дружина буде знову пиляти мозги. Так що давайте зробимо раз і назавжди. Поки що не все таки погано. Ми заварили рурку. Приймаємося до роботи, що нам потрібно повністю вичистити сапку, ну і, звісно, її там наточити, піддрочити. Це не на рибалки сидіти, скажу, червачка чіпляти там, або спінга закидати, або ще щось на поплавочок дивитися. Ми видалили звідси старовинну таку ржу, яку я їй казав, цій гержавчині, мабуть, вже років з 50-60. Це ще тьощенькіна сапичка. Тьощенька в мене, до речі, має великі заслуги перед радянським часом. Вона була ланковою і постійно сапала такими сапками поля, величезні поля. Але, на превеликий жаль, це вже нікому не цікаво. Розпочнемо зараз точити сапу. Я спробую спочатку це зробити легенько болгаркою. Для того, щоб трішечки зняти кромочку, адже кромка тут взагалі вже дуже товста. От. А потім, безумовно, візьмемо напильник і вручну будемо доводити, для того, щоб сапа була значно гострою. Чим гостріша сапа, тим легше нею працювати. Легше на руки, легше на спину і взагалі швидше буде робота йти. Основну кромку я зняв. Сапа точиться взагалі лише з одного боку. З іншого боку вона просто підправляється. І для того, щоб ми не порушували ось ці правила вони існують і їх потрібно дотримуватися, звісно, далі ми попрацюємо трішки напильником. Сталь дійсно дуже якісна. Важко було знімати її напильником. Тепер перевертаємо сапку з іншої сторони і забираємо повністю всі заусениці. Потім вам дружина скаже дякую. Ну а звісно, ви будете на риболовлі. А
Адже якщо дуже щось захотіти зробити, то, звісно, воно у вас вийде. Головне – стати та робити. Наточив я повністю сапку. Зараз вона значно гостра. З неї потрібно бути зараз дуже обережним, щоб не поранитися. Як ми звикли, держак для сапи кожен робить знову ж таки під себе. Але взагалі у мене є великі сапи, тобто на повний зріст. Коли ми стоїмо і там сапаємо бурячок, цибульку, моркву, що там, барабольку сапаємо. А коли треба залізти ось той квітничок, де там занадто багато квітів, і тобі потрібно там це все, вибачте мене, раком простояти, то ця сапка, звісно, незручна. І ось для цього я буду робити саму рукоять, тобто ручку до сапи, ну десь мабуть, я знаю, ну з метр, плюс-мінус. Дійсно, у мене такий держачок і валяється, снігоуборочний зламаний лопат. Якраз такий держачок, що його буде зручно по довжині тримати і, звісно, собі там сапати поміж квітами. Зараз залишається лише нам набити сапку на ручку, або ручку встромити в сапку. Для того, щоб це було зручно і вірно, звісно, нам потрібен молоток. Киянка називається. Старий, древній, дідовський молоток. Якраз під руками у мене є ножовка по металу, і нею зараз відпиляємо деревешку. Цікаве питання, а чим заштопорити сапу на держаку? Шурупом та шуруповертом? Ніфіга, шуруп тут не підходить. Знаєте що? Відкриваю маленьку таємничку. Сам держак, він дерев'яний. І він буде постійно то розсихатися, то зсихатися. Шуруп не буде підходити, тому що він буде постійно шататися. Я буду використовувати гвіздок. І там, де ми били молотком з цієї сторони, коли заганяли сапу, то, звісно, потрібно тут убрати різні там заусениці, щоб не було ніяких задирок, тому що дружина вам тоді передасть привіт. Особливо це буде цікаво, коли ви будете сидіти на риболовлі. Вважаю, що ще один день карантину пройшов не дарма. Так, ми не були на риболовлі, але зато ми зробили дуже гарну справу. Ми з вами зробили ось таку сапку, яку ми назвемо, мабуть, сапа для полісадника. І в нас вийшов доволі таки гарний інструмент. Звісно, такого інструмента не придбаєш в теперішніх магазинах. Ну, я зараз говорю про своє місто. Можливо, в вашому місті щось толкове продається, тому що ви живете десь там в великому місті. Але зато, якщо вам потрібна ось така сапа для полісадника, десь там на фазенді, чи то, я не знаю, на дачі, то, звісно, ви поритеся у своїй мами в сараї або в гаражі, або в своїй рідної тещеньки. Пошукайте там таку сапу. Я вам гарантую на 100%, що така якість десь там висить на бантині або на гвоздику в сараї. І ви зможете просто із задоволенням відреставрувати її і отримати чудовий інструмент. Якщо моє відео було вам цікаво, звісно, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, а також вступайте в лави моєї групи, котра знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Яворович, бувайте здорові, до нових зустрічей!